Небезпечний вояж мігрантів. Біля Одеси прикордонники затримали двох іноземців, які через Україну планували потрапити до Німеччини. Чоловіки заховалися в причепі вантажівок, дісталися наших берегів теплоходом. Щойно судно пришвартувалося, спритники розрізали тенти, спробували потрапити на берег. Нелегалів затримали, при собі вони мали паспорти громадян Сирії. А прикордонникам розповіли, що за таку подорож виклали по 6 тисяч доларів. Та їм все одно довелося повернутися. Чоловіків відправили зворотнім рейсом у Туреччину.